вітаю. Ви дивитесь тиждень, підсумки. Сьогодні в студії для вас працюють Олена Зайцева та Андрій Богданович. Сьогодні поговоримо про наступне. Депутатів восени рахують. Молоді та перспективні чи старі та з заплямованою репутацією? Які вони, новообрані представники влади у Запорізькому регіоні? Хто, як і куди прийшов у місцеву владу? Гумор як політика. Жарти вдома. Вітчизняний гумор залишається в країні. Коли в країні війна, жартами краще бути обережними. Тиха арта. Сучасні боги війни. Чим займаються бійці під час перемир'я у зоні АТО та як святкують День артилериста у Запоріжжі? Артилеристи та ракетники відзначають професійне свято на полігонах та навчаннях. Вибір зроблено, крапки над «і» майже розставлені. Зараз уже остаточно відомі імена тих, хто буде представляти інтереси громади на місцях. Експерти говорять, місцеві вибори у Запорізькому регіоні пройшли без серйозних проблем та порушень. Запоріжці віддали свої голоси за кандидатів, яким довіряють. Тепер жителі області чекають відповідного ходу від народних обранців. Адже саме на ці вибори мали багато сподівань. Наслідки місцевих виборів, розклади у місцевих радах – все це з'ясовували наші кореспонденти. Все це у сюжеті Ірини Погариної. Цього тижня обл- та міськвиборчкоми оприлюднили офіційні списки кандидатів, які пройшли до місцевих рад. Згідно офіційної інформації, більшість місць у радах займуть представники опозиційного блоку, блоку Петра Порошенка та об'єднання українських патріотів «УКРОП». Ми вирішили дізнатися, чи станеться реальне оновлення влади у Запорізькому регіоні. Для початку наголошуємо, кількість депутатів порівняно з минулими скликаннями у радах змінилась. Тепер їх менше майже на 10%. Так, у Запорізькій міській раді битва кандидатів йшла за 64 мандати, хоча ще 5 років назад їх було 90. За результатами голосування розстановка політичних сил у міськраді на сьогодні виглядає так. Найбільше запоріжців підтримали кандидатів із опозиційного блоку. Представляти цю політичну силу у міській раді будуть 20 депутатів. У найближчого суперника опозиційного блоку, Українського об'єднання патріотів «УКРОП», результат вдвічі менший. Це дозволило їм отримати 9 депутатських мандатів. Стільки ж депутатів у міській раді буде і від партії «Нова політика». У блоку Петра Порошенка 8 місць у міськраді, а у «Батьківщини», «Самопомочі» і «Нашого краю» по 6. До облради прийшли депутати від 8 партій. Це на одну більше, ніж у Запорізькій міськраді. Кількість мандатів також зменшилась, а саме тепер інтереси громади області представлятимуть 84 народні обранці. Для порівняння, у 2010-му їх було рівно 100. Місця у найвпливовішій раді регіону розподілилися наступним чином. Найбільша кількість, 28 депутатів, представлятимуть опозиційний блок. Від партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» в облраді працюватимуть 13 людей. «Наш край» представлятимуть 10 обранців. Трохи менше мандатів дісталося представникам Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а саме 8. Українське об'єднання патріотів отримало 7 місць у облраді. Однакова кількість депутатів засідатиме від радикальної партії Олега Ляшка, Нової політики і об'єднання «Самопоміч». По 6 депутатів. Втім, незважаючи на офіційні результати, ці списки ще можуть трохи змінитися. Как минимум 4 человека получили мандаты и в областной, и в городской совет, 3 человека точнее, и они должны будут выбрать, где будут работать. Ну и также Николай Фролов возглавлял список блока Петра Порошенко и являлся кандидатом от партии власти на пост городского головы. То есть очевидно, что если выборы он проиграет на мэра, то он останется депутатом Верховної Ради. Ми вирішили проаналізувати, хто є хто з новообраних депутатів. Один день пошуку у відкритих джерелах, і нам вдалося знайти те, що було приховане від замилених очей пересічних виборців. Для початку розшукуємо тих, хто уже колись, а може і зовсім нещодавно, був у депутатській каденції. У міськраді 64 депутатів ми розшукали 12 осіб, які неодноразово представляли інтереси городян. Більшість із них у різні роки підтримували партію регіонів, БЮТ і комуністів. Найбільше таких незамінних депутатів у партії «Нова політика». З 6 представлених кандидатів 3 по кілька разів були депутатами міськради. З 7 політичних сил лише «УКРОП» йде з повністю новими обличчями у запорізькому політикумі. В облраді все трохи гірше – партії нові, а політики старі. В цілому її склад оновився лише
лише на 75%. І це якщо рахувати лише тих людей, яких цього року переобрали – це 20 осіб. Якщо аналізувати діяльність кожного новообраного народного представника, то 40 осіб, а це майже половина від загальної кількості, були помічені у виконавчих органах влади різних районів регіону та обласного центру. Прокоментувати нову каденцію депутатів обласного рівня погодилася правозахисниця Наталія Заболотна. Зараз вона перебуває у Києві, тому коментує телефоном. Каже, серед новообраних політиків по-справжньому новими є депутати від «Самопомочі». Блок Петра Порошенка, госпожу Авраменко и господина Щербину, это креатура господина Черленюха. Наш край – это госпожу Луценко Катерину Васильевну, которая прославилась тем, что на заседании, на сессии областного совета, когда общественники митинговали и сказали «дайте поименное голосование», сказала «кто вы такие, чтобы мы вам что-то давали». Господин Грачов. Є серед переобраних і ті, які запоріжцям запам'ятаються надовго. Батьківщина провела господин Суржана, який до цього йшов від партії регіонів. І також залишився у них Гагунський. Укропа Борзіон. Нова політика відмітилась більше всіх. Вона провела по своєму списку скандально відомого чоловіка. Це Шинкаренко Володимира Леонтьєвича, головного врача-інфекціонки, якого зв'язують з корупційними діями. У радах районних центрів також не все так просто. Наприклад, у Мелітополі склад міськради також кількісно зменшився – з 60 до 42 депутатів. Через це боротьба за мандати була доволі гострою. 21 мандат получил оппозиционный блок, то есть это 50% от всех мандатов. Далее 8 мандатов получил блок Петра Порошенко «Солидарность», 6 мандатов это получило «Объединение Самопомощь», 4 мандата «Партия ветеранов Афганистана» и 3 мандата «Наш край». Вот все 42 человека, которые на данный момент могут быть депутатами и обраны депутатами нашего Мелітопольського совета. Якщо проаналізувати особистості, то Мелітопольська міськрада оновилася лише на 2/3. Для 15 депутатів це вже друга, а то й третя каденція. Серед них Андрій Чапа, який кілька років очолював управління комунального господарства, а потім був обраний секретарем міськради. Саме його зі скандалом змінив на посту Сергій Мінько, який паралельно виконував обов'язки міського голови і балотується в мери і на цих виборах. А Олександр Барибін і Валерій Міщенко взагалі претендують на звання аксакалів, оскільки були депутати не один раз. Я думаю, 100% не справились с намеченными планами и целями никто из тех депутатов, которые были в прошлой каденции. Этому мешали и кадровые перестановки в городе Мелитополе, это и частая смена руководящего состава, то есть проблемы с руководством города, несколько смен секретарей горсовета. Есть серед обранців и новачки, вони переважно представляють об'єднання «Самопоміч» та партію ветеранів Афганістану. Пологівський район також уже ознайомився зі списками новообраних депутатів районної ради. Тепер їх 32. У минулому скликанні горде звання депутат носили 46 жителів району. Новий депутатський корпус сформують представники 7 політичних сил – опозиційний блок, блок Петра Порошенка, Батьківщина, Наш край, партія ветеранів Афганістану, УКРОП та радикальна партія Олега Ляшка. Вони замінили більшість позапартійних депутатів, які вийшли з партії регіонів, колишніх комуністів, представників партії «Пологівський край» та об'єднання «Батьківщина». Деякі колишні регіонали на цих виборах обиралися у складі опозиційного блоку, колишні соціалісти – у складі партії ветеранів Афганістану. А декого з минулих комуністів пологовці підтримали у статусі позапартійного кандидата. Але у Пологах на місцеві вибори чинні депутати, схоже, йшли неохоче. Принаймні, у нових списках є лише 5 прізвищ депутатів з останньої 6-ї каденції та ще 5 обранців, які гріли крісла і під час позаминулого скликання. Депутатів у Бердянській міськраді також поменшило. Нині депутатські мандати вибороли 36 осіб, порівняно з 60 у минулому скликанні. Новий склад Бердянської міської ради буде представлений 7 політичними партіями. Найбільшу довіру бердянців завоювали представники нашого краю. Врешті-решт вибороли 11 місць у раді. 8 мандатів у представників опозиційного блоку, 5 у блоку Петра Порошенка. Порівну, а саме по 4 місця у об'єднання «Батьківщина» і соціалістичної партії, по 2 мандати у «Відродження» та партії ветеранів Афганістану. Незважаючи на відмінні риси в програмах партій, очікувати, що будуть істотні розбіжності при прийнятті рішень, не варто, наголошують політологи.
Але стосовно, чи буде в нас дієва опозиція, чи буде скільки в нас фактичних, не формальних партій та груп, а фактичних, то я думаю, що у нас буде таке монолітне крило, яке буде представлено більш ніж двома третинами Ради. Вона буде брати за це відповідальність або щось на кшталт певних дебатів сьогодні туди, завтра туди. І дієвої опозиції з будь-якої партії ми не побачимо. 20 з 36 депутатів обираються не вперше, але не завжди кількість каденцій взаємопов'язана з продуктивною працею на благо громади. Ряд депутатів, які за два попередні скликання вони не змогли себе якось проявити і навіть прийняли сумнівні рішення для нашої громади, вони пройшли в цю в це скликання. Вони мають певні таланти, але ці таланти, з моєї точки зору, лежать поза площиною інтересів громади. За новими обличчями, а це 16 осіб, які вперше стали депутатами, прогнози давати зарано. Майже більшість із них поки ніяк не проявили себе у громадському житті міста. Ті нові 16 депутатів, які зайшли до Ради, з моєї точки зору, вони не будуть домінуючими лідерами саме в цій Раді, можливо, один-два. А інші вони займуть таку нішу, чітко визначену своїми партіями. Інтрига з політичними блоками у міських радах Бердянська, Мелітополя та Запоріжжя буде зберігатися до середини листопада. Адже тільки після 15-го числа будуть відомі підсумки виборів міських голів. І в залежності від того, хто з кандидатів очолить міста, зміниться і розстановка сил у радах. Хочется верить, что ни интересы горожан, ни интересы жителей области от этих внутрипартийных разборок не пострадают. Ірина Богоренна, Катерина Шапка, Артем Довжик, Ігор Стрільцов, Сергій Чалий, Тарас Шевченко. Із Запоріжжя, Поліг, Мелітополя та Бердянська. ТВ5. І про політику говоримо сьогодні із гумористом, тому що у нас у гостях були і політики, і соціологи, але гумориста не було. Ігор Литвиненко – найвідоміший запорізький гуморист. Ви голосували, до речі, чи ні? Так, звісно. Я можу вас запитати, за кого? Ні, спросити ви можете. Да, я голосував, як я сподіваюся, за майбутнє нашої країни. Насправді, викрутився. Я так розумію, він голосував за людину, у якої є чувство гумору. Да, да, да. Кстати, это чувство, которое, по-моему, я считаю политику просто необходимо. Игорь, скажите, пожалуйста, зараз нынешняя политика, яка в нас зараз є, українська політика, чи вона достатньо вона для гумору, чи є вона темою для гумору? Чи це трагічна історія? Ой, ви знаєте, чи це гумористична? Ну, как по мне, так политика в Украине, и политики, вернее, не политика, а политики в Украине, это просто клондайк. Для юмора, потому что у нас совершенно уникальные люди находятся на верхушке вот этой политической нашей сцены, которые, в принципе, не став политиками, могли бы стать, по-моему, неплохими юмористами. Тоді інше питання, найгумористичніший політик в Україні. Ох! І зараз, і там протягом 20 років. Не, ну, последнее выступление пана Ляшка, допустим, да, ну, радует всегда. Во всем случае, меня, как юмориста, всегда очень радует, да. Я не знаю, насколько они радуют серьезных, нормальных, обычных людей, но как юмориста меня радует очень, очень серьезно. Ну, так, в принципе, да все у нас отметились. Да и Юлия Владимировна, по-моему, отметилась. Ну, в свое время знаменитая пресс-конференция президента, бывшего президента Украины, вызвала просто истерику в социальных сетях. Говорит, как сказал мой один знакомый автор, говорит, ты пишешь шутки, неделями, сутками не вылазишь из-за компьютера, а человек вышел на полчаса, говорит, вся страна в истерике бьется. Да, это знаменитая ростовская пресс-конференция. Тобто вы не серьезно относитесь до политики, как гуморист? Ну, можливо, йому тексти пишуть гумористи просто. Ну, таке відчуття іноді буває. А політика в Україні – це привід для гумору в Україні. Стосунки між Україною та Росією вплинули майже на все і на всіх. І гумористи не виняток. Як приклад, це Ігор Литвиненко. Адже гумор – це дзеркальне відображення дійсності. Грати та жартувати, як раніше, вже не вийде. І політика, і життя в Україні та Росії різні. А це головні теми для жартів кавенівських. Кавенівський рух в Україні отримав нову мету. Стати чемпіоном можна і без участі у вищій лізі КВН тепер Олександра Маслякова. Чемпіонат України з гумору з цього року почала проводити новостворена Ліга сміху на чолі із Володимиром Зеленським. На гумористичному, так би мовити, небосхилі вже зійшли українські зірки. Приємно, що серед них є запоріжці. Про взаємовідносини політики та гумору розповість Євгенія Маловік.
політика, що вплинула на гумор. Українські команди КВН змінюють свої цілі. Відомий фестиваль у Сочі та легендарний Олександр Масляков поступово відходять у минуле для нашої країни. Натомість українські КВНщики досягають серйозних успіхів, не від'їжджаючи з країни. Студенти команди КВН «Гагарін» завзято репетирують нові номери на найближчі запорізькі змагання веселих і кмітливих. Деякі учасники роблять тільки перші кроки у цій справі. Я перший раз граю, ну, перший рік граю в КВН, і мені, звісно, дуже повезло, що я одразу потрапив в таку команду, як «Гагарін». У юних гумористів на майбутнє великі плани. На запорізьких конкурсах КВН вони не планують зупинятися. Однак студенти мріють не про фестивалі в Сочі або Москві, а про вітчизняну лігу сміху, яка недавно з'явилася в Україні. Пока КВН в Сочи тяжело поехать, ну, сейчас такая политическая ситуация, и в Сочи не все команды могут, только в прошлом году две команды ездила. В Сочи я один раз был, еще не с этой командой, ну, там обстановка, конечно, ну, вот как, в принципе, как в Лиге смеха. Такой, в прошлом году там такое было мероприятие, все мощно собрались, все украинские команды, которые даже в Сочи не могли поехать, ну, денег не хватало, а сейчас в Одессе рядом, весело так, все дружно, ну, провели мы там незабываемые дни. Лига смеха. Первый чемпионат Украины по юмору. Значит так. Не мешай. У нас есть все, что необходимо для первой игры. 6 суперкоманд. Лига сміху – новинка в житті українського КВНівського руху. Досвідчені гумористи згадують, раніше в нашій країні не було нічого подібного. Веселі та кмітливі з усіх регіонів України мріяли потрапити на масштабне свято гумору в Сочі або у вищу лігу до Маслякова. Як це було, пам'ятає і ведучий новин ТВ5 Ігор Бєлишев. Він кілька років присвятив грі КВН у складі команди «Будильник» і разом з ними перемагав на фестивалях. Сочи – это, конечно, праздник, когда приезжает около 600 команд со всего бывшего Союза, а также из дальнего зарубежья, там, из Америки, из Германии, из Израиля, из Британии. То есть это очень здорово. Естественно, никаких не было проблем, никто не смотрел, из какой ты страны приехал, ты казах, россиянин, украинец, белорус или кто-либо еще. То есть это вот такое единение, это действительно это самый настоящий карнавал, праздник юмора, который длится там на протяжении 2-3 недель. После аннексии Крыму и нападу на схід України українські команди мали визначитися, чи готові вони виступати у країні-агресорі. І практично всі зрозуміли – ні. Було б странно, якщо б українські команди зараз їхали і весело шутили там зі сцени в Москві. Да? Тим більше, що ми розуміємо прекрасно, що там більше половини зала, в общем, достатньо скептично відносились до української команди. Відомий український телеведучий Сергій Притула, якого вся країна знає завдяки його дотепності та гумору, вважає, що ця ситуація навіть не краще для українських гумористів. Я думаю, що перспективи і в українському гумору в цілому, і там теперішніх чи колишніх українських КВНщиків без Аміка, без Сочинського фестивалю, без вишки там, і так далі, є просто прекрасними. Зважаючи на те, що КВН зараз перетворився на ще один рупор пропаганди кремлівської, хлопцям і дівчаткам з України там нема що робити. В принципі, не бачу причини, щоб люди не займалися якимись альтернативними видами гумору попри КВН. Зараз для цього є всі можливості. Прекрасний час для стартапу. Цього року в Сочі зібралося понад 400 команд. Але з України там була тільки одна – з Харкова. При тому, що раніше туди щороку приїжджали не менше півсотні українських команд. Над деякими темами у українців уже точно не вийшло б посміятися. Очень мало места. Хоть и страна большая, но моря не хватает. И мы нашли решение. Просто свернули полуостров. Як тільки стало зрозуміло, що на фестивалі КВН в Росію тепер українці не поїдуть, з'явилася Ліга сміху. Це вітчизняна альтернатива, завдяки якій веселі та кмітливі не залишилися сидіти без діла і мети. Наш тренер уверен, что именно так выглядят настоящие мужики.
Цього року на Лігу сміху зібралося понад 150 українських команд. Багато з них до цього не мали можливості заявити про себе широкій аудиторії. Лігу транслюють на одному з найрейтинговіших українських телеканалів. Наконец-то у КВНщиков появился некий такой, знаете, есть модное слово, социальный лифт, да, что они могут со сцены Дворца культуры в своем городе выйти на федеральный канал. Да, и это стимулирует, причем стимулирует очень здорово, и слава Богу, наконец-то это появилось, и честно, искренне этому очень рад. Наші запорізькі гумористи теж не змогли залишитися байдужими. Ольга – одна з веселих і кмітливих. Вона поїхала на Лігу сміху зі своєю командою «Дівішник». І хоч в телевізійний ефір дівчата не потрапили, участь у цьому масштабному фестивалі залишили позитивні враження та корисні зв'язки з іменитими українськими жартівниками. Лига смеха – это что-то космическое. На самом деле, видишь всех этих звезд очень близко, понимаю, что все возможно. Нужно только очень много работать. Ну, как бы был очень хороший шанс, и постараемся его использовать в будущем. Деякі запоріжці на Лізі сміху відзначилися. Відома КВН-команда «Зайнька» не просто взяла участь, але й стала фіналістом. Хотілося б одразу звернутися до ведучих. Ведущий. Русский, ты что, не знаешь? Ну, подумай. Ну, думай. Ну, не знаю, ну кто? Думай. Ну, кто? Думай. Ну, кто? Ну, думай. Ну, кто? Ну, думай. Зараз учасники команди «Зайнька» активно готуються до фіналу Ліги сміху, який відбудеться у грудні в Києві. Їх суперники – київська команда. Свої сили хлопці оцінюють позитивно. Совершенно другой формат. Ну и как-то это все настолько душевно происходит, что, ну блин, этого не описать реально. Надеемся, что нас приедет поддержать наш родной город. Вот. І сподіваємося на перемогу, звісно. Да що там сподіваємося? Ми впевнені, що ми виграємо. Втім, навіть якщо не вдасться зайняти перше місце, зайки не будуть засмучуватися. На найближче майбутнє в них великі плани. Хочемо створити, може, якесь своє шоу, або свій серіал, може бути, вот, і знятися в ньому як зайка. Да, ну вот, мы написали свой сериал просто уже, и в данный момент мы его сейчас дописываем почти. Ну, короче, почти. Да, будем сниматься весной. Українські команди КВН сподіваються, що улюблена всіма Ліга сміху буде існувати і розвиватися. І тоді в українських жартівників буде вагомий стимул, щоб рости, розвиватися і підкорювати нові вершини. Не де-небудь в іншій країні, а у себе на батьківщині. Слава Богу, да, в Україні наконец-то появился телевізійний проект, де КВНщики можуть себе тем или иным образом реализовать. Появился свой фестиваль, да, где собираются все те, кто так или иначе причастен к этой игре. Честно, и по уровню юмора, и по уровню шуток все это было очень достойно. Евгения Маловик, Денис Сополев, Костянтин Параскевич, ТВ5. Игорь, и чи можливий український КВН, український гумор без російської сцени? Ну, собственно, Лига смеха показала, что да. Лига смеха, ну, реально показали, что да, и уровень юмора очень высокий, и есть куда стремиться, есть куда расти. Ну, вы выигрывали практически чемпионат Радянского Союза, да, в кавычках, да, таки, в принципе. Вы сумуете за тією территорией, которая символизовала СРСР? То есть вы сумуете за, я не знаю, гастролями там, у Магадан, у Читу, у Челябинск, у Астрахань, как транзит? Ну, вряд ли я скучаю за Магаданом. Точно сказать. Да, КВН дал возможность посмотреть всю территорию бывшего Советского Союза. Но вряд ли у молодых КВНчиков, которые начинают этот путь, есть эти переживания. Им, по-моему, сейчас... Дивіться, мы бачили только что в сюжете, что российские команды, они... Да и украинские команды, когда там Россия, Украина, это... Дружба навіки, тому інше. Вони про Путіна не жартують, вони, так би мовити,
вылизывают. Да. Можно. Ну, давайте, это слово давайте, я не миг. Я могу себе это позволить. Они не могут шутить про него или могут шутить очень дозированно. Вернее, назвать это шутками. Я пам'ятаю, звідки починався КВН, коли Масляков у 86-му році це почалося відродження, так? Вони гостра сатира тоді були стосовно Радянського Союзу. Зараз її немає. На російському телевіденні нет точно. Тобто КВН мертвий? Да нет, нельзя так сказать. Он просто, у них он превратился в некое такое, знаете... Путиниаду? Совершенно верно. У них вся жизнь-то сейчас путиниада какая-то действительно превратилась. И КВН не остался в стороне, к сожалению. Хотя с теми, с кем мы поддерживаем отношения до сих пор, да, с российскими КВНщиками. Я хотел запитати, до речі, Михайло Щедринський, Михайло Марфін, люди інтелектуальні, вони, ну, я ніколи не бачив у них... Як ти сказав, ну, вподобання чи до Путіна, чи до іншого, там, чи олігарха, чи політика, тому інше. Як вони відносяться до зараз ситуації між Росією та Україною? Ви знаєте, ми з ними договорились, що ми не обсуждаємо політичні питання. Чи це правильно? Я не знаю. Я чесно, може бути, і хочеться їм розказати правду о тому, що відбувається в нашій країні. А другий питання, хочуть ли вони цю правду слышати. Але да? Ми договорились, що ми в своє час жили великою дружною КВНовською сім'єю. Нормально. Это действительно большая семья. Вот Игорь Белышев очень хорошо сказал, что мы приезжали на этот большой праздник юмора. Но мы до сих пор общаемся. Да, мы до сих пор общаемся. Если не по телефону, то в социальных сетях. Да, есть такая возможность. И это не мешает нам общаться, несмотря на те отношения, которые сейчас вот между нашими странами есть. И на самом деле, ведь там же есть много понимающих, нормальных, адекватных людей, да, которые все прекрасно, которые не входят в эти 90% да, поддержки президента нашего северного соседа. Есть там и совершенно нормальные, адекватные люди, которые совершенно адекватно воспринимают эту ситуацию. И среди КВНщиков, слава богу, КВНщиков моего поколения, много таких людей. Я не могу сказать, что большинство, но много. Скажите, а стосовно цієї історії з командою харківською, яка поїхала в минулому році до Сочи, як до неї поставились ваші колеги по цеху? Там мнения разделились, но я скажу, что совершенно нормально к ребятам отнеслись. А российская сторона как отнеслась? Кажут, что там даже их освистали, не дали им выступить? По-моему, как раз КВНовская тусовка восприняла их совершенно нормально, да, они выступили нормально. Я видел это выступление сочинское, да, ну, благо социальные сети позволяют это сделать. Нормально отнеслись. Я же говорю, что КВНовская тусовка, она все-таки старается уходить от политики. Хотя тем, кто выходит на телевизионный канал... Слава Богу, что есть зараз Одесса, например, потому что в Сочи, по-перше, это гроши. Очень большие. А, до речи, сколько вы разів были в Сочи? Ну, если брать нашу команду, она была... Так, ну, только я 10 раз был в Сочи. 8 раз, но я был на фестивале в Сочи 17 раз. 17 раз – это, как говорят, признак профессионализма, как российскому. Да. Дякую. Игорь, нагадаю, что у нас у гостях был Игорь Литвиненко, найвідоміший запорізький гуморист, КВНщик и просто... Хороший чоловік. І автограф, будь ласка, для Олени. Ми продовжуємо нашу програму і зараз переходимо на анонс. Ми розповімо далі про запорізьку артилерію, про запорізький трамвай. Але я хочу нагадати нашим телеглядачам, що буквально за тиждень ми зустрінемося знову з Ігорем Литвиненко. З Литвиненко у телемарафоні виборчому. Хіба це новини? Ми знову вас запрошуємо до участі у нашому телемарафоні. І кожної неділі ми бачимо Ігоря Литвиненко у нашому телеефірі у програмі «Хіба це новини?» о 18, з 18 до 19. Буквально шукайте нас у програмі. Дякую вам, Ігоре. Дякую вам. Вони захищають батьківщину. Не плачте, мамо, краще помоліться за мене, за бійців, за наш Донбас. 55-та артилерійська, як і всі інші, відзначають День Бога війни. Трамвай з минулого. Два керма, дві зупинки і поїздки до опівночі. Тижневик знайшов пасажирів трамвайного маршруту, який ходив греблею Дніпрогесу.
3 листопада в Україні відзначають День ракетних військ та артилерії. Через події на Донбасі це свято набуло ще більшої важливості. Саме ракетники та артилеристи – вогнева сила в операціях сухопутних військ. Влучність, потужність цього роду військ дозволяє вразити техніку та живу силу ворога на віддалених ділянках. Відбити такий удар дуже складно. Саме тому артилерію називають богом війни. Життя запорізьких артилеристів в зоні АТО під час перемир'я в сюжеті Євгеній Мельник. Сучасні збройні сили важко уявити без ракетних технологій та артилерії. Кваліфіковані фахівці зараз проходять службу у складі Запорізької 55-ї артбригади. Багато з них знаходяться у зоні АТО. Вони показують не тільки відмінну бойову готовність, але й високі патріотичні традиції. Незважаючи на перемир'я, артилеристи не марнують час. Зараз проходять заняття. Бійці поліпшують бойові навички. Всього декілька хвилин командири гармат доповідають про свою готовність до ведення вогню. 51-89 для первого. 30-0. Левее от основного 1-50. Четвертый готов! Четвертый, да. На данный момент батарея сориентирована и проводится занятие по ведению огня по плановым целям, вымышленным плановым целям. Все справляются, все улучшают свои навыки. То, что улучшит свои навыки, скорость приведения орудия к бою, улучшение по ориентировке, то, что не знали, улучшаем, улучшаем время и так далее. Скорость приведения батареи к бою – это наши жизни. Чем быстрее мы приведем и откроем огонь, тем лучше для нас и для остальных будет там, кто на передке стоит, на блокпостах. Вот сюда надо смотреть. Угу. И что там видно? Там видно бусоль. Угу. Сзади. Я почему-то вижу своего оператора. Ну, потому что он... Пусть отойдет, и увидите бусоль. Бусоль – это что? Бусоль – это та штука, которая давала углы. Да, дает угол на орудие. Я даю угол на орудие, они ориентируются по бусоли и... По-простому говоря, стреляем вперед, целимся назад. Такі гаубиці, кажуть артилеристи, просте у використанні, але при цьому швидке і ефективне знаряддя. Під час таких занять вогонь не ведеться. Українські військові дотримуються режиму тиші. Артилерія відведена від лінії фронту в рамках виконання мінських домовленостей. Бійці 55-ї артбригади, які знаходяться в зоні АТО, вітають усіх артилеристів із професійним святом. Хочу передати привет из зоны АТО. Сейчас более-менее затишье. Ну, чтобы поскорее забыли об этой войне. И больше о ней вспоминали только как страшный сон. Чтобы она быстрее закончилась. И все вернулись домой живыми и здоровыми. Колектив телекомпанії ТВ5 також приєднується до привітань. Напередодні наша знімальна група передала бійцям 55-ї артбригади, які зараз знаходяться в зоні АТО, солодкі подарунки, а також листівки з найкращими побажаннями. Канал ТВ5 хоче чуть-чуть підсластити ваше життя цими солодкими конфетами. Пожелати вам всього найкращого і успіхів у вашому нелегкому труді. А зараз пару слів ще скаже кореспондент ТВ5. Да, колектив ТВ5 поздравляє з наступаючим днем артилеріста. Здесь на цих відкритках кожен працівник написав поздравлення. Як на одній з відкриток написано, що ви боги війни, але вам ми желаємо віра, міра і скорішого повернення додому. Я передаю це комбату, щоб він кожному із вас передав. А ми ні. Спасибо. А я хочу поздравить. Виражаємо подяку від усього колектива, колективу ТВ5. Нам дуже приємно, що ви нас підтримуєте. Відзначили день артилериста військові 55-ки, які зараз знаходяться у Запоріжжі. Для бійців на кращі побажання та святковий концерт. Країна просить, тільки не скоріться. На честь дня артилериста військові 55-ї артбригади отримали грамоти та подяки від командування, а також обереги та нагрудні знаки від волонтерів.
Будем стараться и будем продолжать дальше помогать вплоть до полной победы. И, наверное, не только. Почему? Потому что то состояние, до которого довели нашу армию, вот, наверное, еще в ближайшие 5-6 лет после окончания войны, но армия будет нуждаться в помощи, во внимании, в материальной помощи, в моральной помощи. Ребята этого заслужили, и мы все видим прекрасно, что в каком тяжелом состоянии армия не находилась, можно даже сказать, в плачевном, да, но когда пришла беда к нам на землю, ребята встали, ребята погибали, но ребята отстаивали независимость и целостность нашей страны. У числі нагороджених Олександр Краєвський був покликаний у ході третьої хвилі мобілізації. Зізнається, у мирний час не відзначав цього свята. Зараз розуміє всю його значущість. Те, которые ребята, которые побывали, те, которые были там, и они ценят не только свою жизнь, и свою семью, и своих родных и близких. За словами виконуючого обов'язки командира 55-ї артилерійської бригади, за півтора роки проведення антитерористичної операції багато чого змінилося. В першу чергу покращилися бойові навички. Зазначає, бійці не збираються зупинятися на досягнутому. Люди стали взрослее, солдати стали мощнее. Бить стали пушки точнее. Поэтому в этот день, хоть он был 3 листопада 97 году принят, хочу пожелать всем артиллеристам точно бить цель. Більш докладно про події в зоні АТО дивіться у спецпроєкті «Донбас сьогодні» у понеділок 9 листопада о 19:45. Євгенія Мельник, Юрій Васильченко з Донецької області та Запоріжжя. ТВ5. Трамвай як символ Запоріжжя. Більше 80 років тому у Запоріжжі з'явився перший трамвай. До 70-х років мережа електротранспорту швидко зростала. З'являлась одна за одною нові лінії. Цей вид електротранспорту зв'язав майже всі райони міста з промисловим серцем Запоріжжя. У 73-му році довжина колії сягнула 110 кілометрів. Згодом із появою тролейбусів, автобусів настали часи скорочення трамвайних маршрутів. Так, на сьогодні майже із двох десятків залишилася лише половина трамвайних ліній. І небагатьом відомо, що колись дістатися правого берега можна було греблею Дніпро-ГЕСу на трамваї. Маршрут номер 4. Він з'єднував два береги Дніпра і мав найкоротше життя. Маріам Аракелян зустрілась із тими, хто застав трамвайний рух греблею. 17 липня 1932 року офіційно вважається днем народження Запорізького трамваю. В індустріальному місті цей вид транспорту вели із чітко визначеною метою. Трамвайний рух, коли він, в принципі, був організований, він повинен був зв'язати промислові підприємства з містом. Тому перші трамваї, вони якраз от від греблі Дніпро-ГЕСу і до заводу «Запоріжсталь» ходили. І інші трамваї, знову ж таки, від заводу в стару частину міста. Головним для міської влади було якраз зробити такий безперебійний рух, і щоб робітники могли дістатися місця своєї роботи. Сьогодні мало хто із запоріжців знає, що 30 вересня 1934 року у Запоріжжі відкрили регулярний трамвайний маршрут номер 4 через греблю Дніпровської електростанції. Документальних фактів існування цього трамваю майже не залишилося. Так само складно знайти сьогодні його пасажирів. Проте нам це вдалося. Алла Пелехова – автор книги «Район, народжений Дніпро-ГЕСом». Мешкає в Запоріжжі з 1936 року. В старой части уже ходили трамваи, но ходили только до плотины. А вот через плотину ходил троллейбус и одностороннее движение. Он шел вот от порта и на правый берег. Сейчас эта остановка была против пляжа. У свої 90 жінці важко згадати деталі того маршруту. Проте Алла Федорівна чітко пам'ятає, тоді у транспорті панувала особлива атмосфера. Були воспитані, делікатні, внимательні. Не було такої грубості, як зараз наблюдаєш в транспорті. Не було цього. Люди були воспитані.
Щогодини дерев'яний трамвай відправлявся від будинку громадських організацій. Зараз там розташований міський відділ міліції. І через греблі до механічного заводу. Оскільки рейки були прокладені в одну сторону, обидві зупинки були кінцевими. У нього з обох боків було кермо. І просто-напросто на останній зупиночці, або на другій, можна сказати, водій переходив. Все. Скажете, один єдиний був вагончик? Ні. Людей було надзвичайно багато. А особливо, коли чіплялися на хвоста. Було так, що 10-15 осіб висіли на трамваї. Краєзнавець Ганна Черкаська – корінна запоріжанка. Про рідне місто може розказувати годинами. В її домашній бібліотеці безліч книжок. Хоча й сама вона добре пам'ятає, як у дитинстві разом із батьком їхали у трамваї номер 4. Заходили в трамвай, великий, красивий, мені він тоді здавався, хоча він дощаний. І лави дві всього-навсього уздовж всього трамваю. І зверху, Бог зна де, мені здавалося, так високо. Перилка, за що чіплятися, і мені так хотілося вирости величезною, щоб триматися за ті держаки. Тоді вони мені здавалися натуральними, шкіряними, але дермантиновими виявилися. Водіями трамваю здебільшого були чоловіки, а кондукторами – жінки. Приїзд на той час коштував 30 копійок. Працював трамвай з 6 години ранку. Проте графік руху був ненормований і часто залежав, як це не дивно, від роботи цирку. У парку металургів ми знаходимося не випадково. Саме тут з 1935 року до початку 70-х років працював цирк Шапіто, досить популярний серед запоріжців. Відомо, що останній трамвай греблею йшов тільки після завершення циркової програми. А оскільки у номері з борцями самі глядачі могли помірятися силами, програма іноді затягувалася далеко за опівніч. Такий розклад працівників трамваю не влаштовував, і вже скоро вони зважилися на справжній бунт. Водії трамваїв застрайкували. Вони почали вимагати нормований робочий день. Їх було мало, але все одно люди домоглися того, що вони працювали до першої ночі. До першої повинен був і кінотеатр закритися, і цирк. Проїзд греблею на трамвайчику був модною забавою і для багатьох туристів, які відвідували Запоріжжя. Всім кортілося побачити красу Хортиці. Проте задля цього кожен із них мав відпрацювати на будівництві Дніпрогесу 2 години безкоштовно. Регулярний рух греблею задовольняв пасажирів. Свої ж корективи вносила війна. Під час першого руйнування Дніпрогесу, тобто у 1941 році, частина греблі була знищена. Таким чином транспортне сполучення було перервано. Під час першого відродження Дніпрогесу, ну, тобто у 42-43 роках, знову там з'явилися залізничні колії. Після війни трамвай греблею ходив ще до 1956 року. З часом зникла доцільність його експлуатації. Пустили тролейбус, рейсові автобуси. У людей з'явився приватний транспорт. А маршрут номер 4 став ще однією золотою сторінкою запорізької історії. Марія Марикелян, Костянтин Грушко, Андрій Снісаренко, ТВ5. І, до речі, трамвай – один із найекологічніших видів транспорту. Для Запоріжжя це дуже важливо. Саме трамвай може стати так званою фішкою міста, його обличчям. Адже не кожен обласний центр може похизуватися своїми трамваями. І на цьому все. Зустрінемось за тиждень у телевізійному марафоні «Вибори 2015». Ну і сьогодні для вас працювали Олена Зайцева та Андрій Богданович. До зустрічі. До побачення.